Цей державний прапор України після боїв у Широкиному у 2015 році знайшли одеські військові. Увесь пошматований, зі слідами від куль. Написи на стягу свідчать про бойовий дух та незламність українських воїнів. Знахідку передали на волонтерський пункт залізничного вокзалу Миколаєва. Ми навіть не вивішуємо, тому що він... Ми навіть не вивішуємо, бо він для нас знаковий, раритетний, бо він дуже... Він побитий кулями, снарядами, він дуже ветхий. Тут є і бойовий прапор правого сектора. В початку літа до нас заїхали хлопці. На початку літа до нас заїхали хлопці з 72-ї бригади. І вони нам привезли прапор легендарної першої роти правого сектора. Це штурмова рота правого сектора ДУК. Правий сектор. Під командуванням Давінчі Андрій Коцюбайло. Старшина Андрій Берченко був мобілізований у 2014-му. Брав участь у бойових діях на передовій в районі Луганська та Донецька. Зараз супроводжує строковика на службу до Харкова. Сюди вони зайшли перепочити. З цікавістю розглядають колекцію прапорів та шевронів, яку зібрали волонтери. В Миколаєві я побачив шеврон мого батальйону, з яким я в 2014 році. Ми сформувалися в Дніпропетровську, я попав в Дніпропетровський батальйон. І от тут я побачив свій шеврон. Тобто, вже приємно. Цей волонтерський пункт для військових існує з 2015 року. Тут можна відпочити, випити кави перед дорогою, залишитись на ночівлю. Волонтерка Світлана Малько розповідає, що військові нерідко передають знамена та прапори, які були з ними в бою. Жінка не рахувала кількість експонатів цього міні-музею, але гадає, що тут вже близько 30 прапорів та 100 шевронів.